Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман вважає, що політика Ангели Меркель після окупації Криму значною мірою призвела до війни в Україні. Всім все понятно. Про це він повідомив в інтерв'ю виданню Вельт. За словами міністра юстиції, Німеччина продовжила просувати ідею про Північний потік-2 після 2014 року. І це було внеском у початок війни в Україні. Ми маємо справу з диктаторами, які висувають територіальні претензії і які розраховують на те, що західні демократії припинять на них тиснути. Тоді вважалося, що мова йде про Чехословаччину. Так само багато хто вважав, що йдеться і про Крим. Тут атакована вся наша система цінностей. Політикою примирення нічого не можна досягнути. Диктатор сприймає це лише як запрошення. Наскільки ми знаємо сьогодні, те, що ми, німці, влаштували газопровід «Північний потік-2» після анексії Криму, це був наш внесок у розв'язання війни в Україні, заявив Марко Бушман. Міністр юстиції Німеччини також згадав про російські дестабілізаційні операції в країнах Балтії. У разі нападу на наших партнерів по НАТО там, ми фактично стали б стороною збройного конфлікту через зобов'язання НАТО щодо надання допомоги, йдеться в інтерв'ю. Унаслідок обстрілів, які тривають уже другий тиждень, ситуація в енергосистемі важка. Тому що пошкоджені як об'єкти генерації електричної енергії, так і підстанції, які з'єднують систему в одне єдине ціле. І тому є проблеми не лише з потужністю, яка виробляється в системі, а є проблема з тим, яким чином цю потужність передати від точок генерації до точок споживання. Саме тому відбуваються такі обмеження зараз по всій країні, це по всім областям, майже без виключення, для того, щоб з одного боку надати можливість відремонтувати те, що було пошкоджено, а з іншого боку створити, не допустити з такого глобальної катастрофи, глобального вимкнення. Тому що якщо буде велике перевантаження, то спрацює автоматика і є ризик того, що відбудеться так званий блекаут. От для того, щоб цього не відбулося, енергетики в оперативному режимі намагаються зменшити споживання шляхом виключення споживачів для того, щоб у конкретному вузлі, там де є дефіцит, збалансувати попит і пропозицію на електричну енергію. Графіки у тих стабілізаційних відключень, які публікуються, вони орієнтовні? Тобто не можна їх вважати 100%, якщо написано з 12 до 16, то так і буде? Або все ж таки служби реагують на виходячі із ситуації? Ми намагаємося зробити так, щоб це були не орієнтовні графіки, а максимально точні. Зараз ми працюємо над тим, щоб це було, щоб так це і було. Зараз десь 90% осель вимикається відповідно до графіків. Ті 10%, які ще вимикаються не відповідно до графіку, це або аварійне відключення, коли спрацьовує автоматика і це не ручне вимкнення відповідно до графіку, або ж коли вимикається цілий блок, який під'єднаний до нього, до одного воду. Таке теж є. Ми тут зараз намагаємося виправити ці неточності для того, щоб навіть коли один, скажімо, житловий комплекс, да, а там два вводи, і щоб вимикалися воно або одночасно, або ж ми конкретно сказали, що саме там один будинок в конкретному житловому комплексі на іншому воді він буде вимикатися в іншому порядку. Такі випадки є. Ми працюємо разом, принаймні по Києву, Київській області, Дніпропетровській, Одеській, де працює наша компанія, для того, щоб графіки були максимально точні. Я думаю, десь за тиждень ми зробимо так, щоб 100% графіки відповідали реальному вимкненню. Пане Дмитре, як українці допомагали втримати рівновагу енергетичної системи? Тобто, як ми заощаджували протягом цього тижня? І я запитую не тільки про споживачів побутових, але і про бізнес, зокрема, теж кафе, ресторани, ТРЦ, спортклуби. Чи всі, ну, наскільки відповідально поставилися до закликів енергетиків економити? В цілому відповідально. В цілому енергетики і споживачі, клієнти спрацювали і працюють зараз як партнери. І відповідально ставляться до споживання як населення, так і бізнеси. Однак є випадки, коли ще потрібно точково працювати з клієнтами, пояснювати їм, що потрібно вимикати світло, якщо вони чимось не користуються. Люди здебільшого нормально і відповідально відносяться. Також добре зараз працюють міста, коли вони вимикають освітлення,
Та також бізнеси працюють, коли вимикають рекламу. І я думаю, що в цілому є результат. Наприклад, у минулий понеділок 26% була зменшення споживання відповідно до у порівнянні з звичайним днем, який був на цей час у цю пору року. А потім ми почули десь всередині тижня, що трішки в інший бік качнулося. Тобто в пікові години дійсно люди почали економити, натомість надолужувати в інший час. Ну, тобто все ж таки ще немає стабільного розуміння, що реалії такі і треба до них звикати. Це було пов'язане перш за все за те, що через те, що всередині тижня почала знижуватися температура повітря, і люди почали вмикати опалення. А в більшості міст, ви знаєте, опалювальний сезон ще не почався. Тому почали вмикати опалення не в пікові часи для того, щоб зігріти оселі, і потім вимкнути обігрівачі під час пік. Тому це було, скажімо так, природне явище, яке було зумовлене саме тим, а не там зміною звичкою чи намагалужити вимкнення освітлення під час пікових годин. Пане Дмитре, як промисловість адаптувалася до от такого краш-тесту? Промисловість теж намагається вимикати те обладнання, яке не використовується, або ж не освітлювати приміщення, які не використовуються. Намагається перелаштувати свої графіки виробництва для того, щоб виробляти вночі або ж в день, там, де це є можливо. Не всі, на жаль, це можуть зробити, тому що у багатьох є у деяких безперервний процес виробництва, вони не можуть зупинитися. А в цілому всі непрофільні, не критичні для виробництва об'єкти вимикаються. Я скажу, що в цілому бізнес це робить теж відповідально і намагається допомогти енергосистемі. Ну і ще встигну вас запитати. Ми, безумовно, пройдемо і це. Ми пройшли стільки викликів, що самі себе здивували. Пройдемо і цей виклик теж, і варіантів у нас, зрештою, нема. Чи можете ви, от, наприклад, уявити, як в майбутньому можна максимально захистити нашу енергосистему від подібних атак? Чи можемо ми, наприклад, припустити, що якісь ключові вузли розподільчих станцій або генеруючих об'єктів можна якось захистити, не знаю, під землю їх загнати, або якісь бункерні споруди створити навколо них. Чи можливо щось подібне, або технологічно ні? Можливо, звичайно. Перше і основне – це ефективна протиповітряна оборона, протиракетна оборона. І це потрібно робити, незважаючи на те, яким чином ми будемо будувати у майбутньому наші об'єкти генерації чи підстанції. У світі, в принципі, дуже багато об'єктів розподільчої мережі знаходиться під землею. Там причина в іншому, тому що немає місця у містах, де поставити підстанції. Тому під землею монтуються великі підстанції, великі об'єкти енергетики. Я думаю, що ми теж можемо взяти це досвід і будувати підстанції під землею для того, щоб захистити їх від ракет на той випадок, якщо ефективна протиповітряна оборона чи протиракетна оборона не спрацює. Цей досвід таки є. Навіть наша компанія може будувати підземні, скажімо так, приміщення для того, щоб там розмістити об'єкти. Єдине, що це, звичайно, вартість буде вища, тому що, розумієте, на поверхні збудувати значно легше, ніж під землею. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.